якісь дуже різні. А ось перший буде таким. Гора горіла вогнем рожевим, гора куріла в корі пожежі. Ми вийшли і бачимо, ось пора вогнем рожевим горить гора. Гора розверзла рожеве горло, плече гори виростає вгору. Ми вийшли і бачимо уночі вогонь, що бігає по плечі. Ми вийшли і бачимо темінь, камінь і пломінь, зламаний просто в рані. І рани чорна страшна діра, гіркою кров'ю горить гора. Гора горить і гора говорить, горі крізь пори виходить море, округу криє жаске перо. Гора говорить, немов пророк, нам паде пелене слово камінь вночі. Печі у бездонній ямі, у мертвій темні, лиш жива гори розжарена голова. Гора гірка, горить світна сутінь, гори волосся стирчить від люті, гуде від болю гори хребет. Гора вихтить, як казан з чумою, гора говорить, іди за мною, за болю гамірною стіною, я в сон вогню загорну тебе. І зовсім інакший текст. Чуєш, як літо тихцем вислизає за двері, шурхіт одежі, і вже не лишилось і сліду. Хвіртка репиць, і ворушиться світло руде. Осінь у стомлений сад засилає послів. Наші розмови тримають за межами слів. Тіні вечірні булують в галузі гніздо. Сонце на стінах лишає відбитки масні, і між дерев пролягають вузькі коридори. Скоро ми знову зростемося пальцями. Скоро хитавиться винесе місяць угору. Скоро на гори наляже знеможена тінь. Скоро я стану тобою настільки незмінно, що й перейшовши із літа у сутінь осінню, ми не загасимо сонячних наших сплетінь. І останні два тексти наразі. Нехай будуть тексти, які писалися в Польщі, писалися десь в жовтні-листопаді цього року. І називаються вони дуже просто за назвами міст, в яких вони писалися. Хай це буде Люблін і хай це буде Лодзь. Місячні твої улюблені цикли, подорожній іде кварталом невидимим, несе в одній кишені смерть, а в іншій виноградне зерно. Ходить ніч убивця кицею по бруківці, а примари застрісні кругловиді і примари темні, кудімо жерть, виставили по свічечці у вікно. Подорожній п'є у кнайпі гірке вино, чорний сич вітається з ним на ідишу, вбрався в тін і паводок, це воно, так і підеш. Вищерблені твої любліне зуби, подорожній зазирає в будинки в пащі, йому назустріч виходить жовта ріка, йому назустріч виходить кам'яна сльота. Через місто кого на возах везуть? Хто за рогу хапає тебе за плащ? На тобі чашку мишачого молока, ходи своєю дорогою і не питай. Подорожній в браму стукає кулаком, сіль на біль припрошує повимінювати, а зсередини чується ти ніхто, всі ми тіні тут. Вітром вибілені твої любліне ребра. Місяць видерся на дах і обірвався. Їхав вершник повз ворота і спотикнувся. Чорний ліс хребет свій зламаний переріз. Подорожній вулицю за руку бере, вона каже, у тебе шафранова голова, у тебе з вух росте золота трава, який чорт тебе такого сюди приніс. Подорожній, аго, подорожній, що там каменем лежить в твоїй сумці порожній? Мертві риби навшпиньки виходять з ріки, і горять свічки на облуплених підвіконнях, як маяки. І текст, який хай, напевно, буде останнім на сьогодні – Лодзь. Лодзь – це, власне, я польською не володію, гарно не вимовлю, так як воно вимовляється польською. А це назва міста, яка означає човен. У нас є подібні слова – є лодія, ладдя.
Місто дуже цікаве, таке, в якому було багато промисловості. Місто було фабричним, індустріальним, і яке, власне, на якомусь етапі, ну, було майже таким містом привидом, містом дуже сірим, містом, у якому тільки зараз починають багато в чому розвиватися якісь культурні ініціативи. І ось для мене це, ну, власне, все склалося якось в такий текст про це місто і текст істинного міста. Гойдай мою лодію, море асфальту і бруку. Пошли мені снігу і хліба в простягнуту руку. Ім'я моє білим на сірих будинках пиши. Гойдай мене, море, топити мене не спіши. Лиши мені кілька немитих, невибитих вікон. У вікнах обличчя, які не міняються з віком. У вікнах обличчя, які пам'ятають мене. Бо як я інакше лишусь, коли я про мене? Гойдуй мене, море, фабричним настояним димом. Нам вистачить мертвих, аби гарувати з живими. Нам вистачить мертвих, аби налягати на весла, коли ж їх забракне, навчим веслувати воскрес. Неси мою лодію, море, в залізних руках. Нам вистачить мертвих, аби станцювати на кістках. Від щастя я плачу, коли в мене горе, я п'ю. Гойдай мою лодію, море, камінну мою. Дякую.